Вітаю! Ви на каналі Ньюзрум. З вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для підтримки каналу, підписатись на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події вдень та вночі, особливо вночі. Ну і на наш TikTok. Також за можливості та бажання підтримати нас гривнею. Ця інформація є в описі традиційно до цього відео. Путін радиться з шаманами про війну. Що криється за поїздку диктатора до Монголії? Про це повідомляє Шпігель. Після розпаду СРСР шаманство пережило відродження в азіатських регіонах Росії та Монголії. Російський диктатор Володимир Путін на початку вересня цього року відвідав Тулу, а після неї – Монголію. Офіційна причина візиту – меморіальний захід. Але багато росіян вважають, що у нього були зовсім інші плани. Для чого ж насправді Путін відвідав Монголію? Путін провів у Монголії, нагадаю, аж цілих 2 дні. Головною темою обговорення під час цього візиту було, звичайно, чи наважиться країна, яка сильно залежить від російського газу та електроенергії, заарештувати його та видати до Гааги, як цього вимагає Міжнародний кримінальний суд. Але коли візит завершився і Путін тихо пішов, у Москві піднялася інша тема. Навіщо російський диктатор взагалі туди поїхав? Чи справді Монголія зараз є таким важливим зовнішньополітичним партнером? Версія, яку обговорюють джерела, наближені до Кремля, це шамани. Монголія і Тува вважаються батьківщиною наймогутніших шаманів у світі. Саме з Туви Путін вирушив до Монголії. Путін давно відомий своїм особливим ставленням до містики та магії. І, мабуть, він поєднує інтерес до православної містики з язичницькими традиціями. Кілька років тому Путін в одному зі своїх публічних виступів зробив дуже дивний жест. Намагаючись пожартувати, він раптом згадав у розмові диявола, а потім інстинктивно схрестив рот. Це досить поширений хід для росіянина 18 століття. Зараз у Росії цього вже ніхто не робить. 20 століття і влада комуністів знищила всі православні забобони, які існували раніше, йдеться в повідомленні. Зазначається, що Путін багато часу проводить з так званими старцями з Валаамського монастиря, яких особливо шанували православні містики середньовічної Русні. Якщо придивитись, то сьогоднішні старці мають мало спільного зі святими отцями, які колись жили в православних монастирях. Одного з них Зосиму, наприклад, описав Достоєвських у «Братах Карамазових». У ній він шановний монах, до якого звертаються за порадою тисячі паломників, і він намагається наставити головних героїв книги на шлях праведності, вказано в повідомленні. Ще 35 років тому всі члени російської політичної еліти були атеїстами, так говорила комуністична партія. Пізніше вони ж раптово стали вірянами і сповідували зовсім інші релігії. В оточенні Володимира Путіна є надзвичайно благочестиві євреї, а також мусульмани. Особливу роль відіграв Сергій Шойгу, людина, яка останні 12 років була міністром оборони, а до цього – міністром цивільного захисту. Саме Шойгу першим познайомив Путіна з шаманами. Путін і Шойгу часто подорожували разом у нульові, коли він виступав особистим туроператором Путіна, організовуючи для нього ексклюзивні поїздки в важкодоступні регіони Рашки. Наприклад, багатьом запам'яталася їхня спільна поїздка в Туву у 2009 році, під час якої Путін їздив верхи на коні з голими грудьми і плив, як метелик, гірською річкою. Також Путін і Шойгу разом відпочивали в Туві в 17, 18 і 21 роках. І це лише офіційна інформація прес-служби Кремля. Під час таких поїздок Шойгу і Путін нібито брали участь у шаманських ритуалах. Це захоплювало російського диктатора не менше, ніж православна містика. Кажуть, що Шойгу запропонував Путіну прийняти ванну в крові молодих оленячих рогів, щоб омолодитися. До моменту окостеніння роги стають м'якими і наповнюються кров'ю. Згідно з язичницькими переказами, такі молоді роги потрібно відпиляти і зробити з їх відвару ванну, яка, як кажуть, має чудодійні властивості. Чутки про шаманські ритуали, в яких бере участь Путін, досить популярні в останні роки. Наприклад, політолог із дуже суперечливою репутацією Валерій Соловій у 2022 році стверджував, що нападу Росії на Україну передував язичницький обряд, який шамани провели для Путіна в його резиденції в Сочі. Вони нібито приносили в жертву орла і передбачали успіх цієї військової операції. Близьке до Кремля джерело каже, що Путін багато консультувався з різними містиками перед початком вторгнення, і всі вони запевняли його у військовій перемозі, вказано в повідомленні. Після розпаду Радянського Союзу шаманство пережило відродження в азіатських регіонах Росії та Монголії. Подібно до старішин церкви, багато новонавернених шаманів мають тісні зв'язки з владою, тому вони можуть говорити не те, що їм нашіптують духи, а те, що хочуть почути ці офіційні особи.
Джерела повідомляють, що на одному з перших ритуалів, організованих для Путіна, співробітникам його адміністрації не сподобався зовнішній вигляд учасників церемонії. Шамани, мовляв, виглядали занадто молодими і недостатньо респектабельними. Тоді, мабуть, було вирішено замінити їх акторами, які добре знають ритуал. Церемонія була, звісно, видовищною, всі були задоволені. У травні цього року головний поборник шаманства в російському уряді Сергій Шойгу втратив посаду міністра оборони. Йому шамани не допомогли. Здається, це ніяк не впливає на ставлення Путіна до окультизму. Він просто їздив у Монголію і Туву без Шойгу. Зараз у Москві ширяться чутки, що для використання ядерної зброї Путіну потрібне благословення шаманів. Без їхньої згоди він не міг піти на такий серйозний крок, боячись розгнівати духів. І нібито повернувся з Монголії задоволений. Однак ця версія звучить як велика фантастика або божевілля. Жодне джерел не може підтвердити це. Проте зустріч із монгольськими шаманами, схоже, все одно відбулася. Тим часом Путін не хоче оголошувати ще одну часткову мобілізацію через побоювання внутрішнього невдоволення, однак ймовірність не виключається. На цьому поки що все. За всіма новинами і шаманськими пристрастями Пуйла святкуватиму разом із вами. Нагадую про підписку на канал Ньюзрум у Ютубі, Телеграмі та Тіктоці. Вподобайку не забудьте поставити і написати в коментарях, що ви особисто думаєте з приводу шаманських замашок царя Кремля. Ну і за бажанням, звісно, можете підтримати роботу каналу гривнею. QR-код ви бачите на екрані та в описі до цього відео є вся необхідна інформація. Слава Збройним силам і слава Україні!